Мої вітання на календарі середа, 25 вересня, в ефірі програма «Час». В студії для вас працює Каріна Риган, і ми говоримо про головні події цієї доби очима моїх колег. Сезонні захворювання, ситуація з COVID-19. Плідне засідання виконкому, чого чекати ужгородцям. Мило, донат на ЗСУ, благодійна ініціатива переселенки. Формули миру, ситуація на полі бою і військова підтримка України. Про це, зокрема, говорив президент Зеленський із прем'єром Канади Джастіном Трюдо. Також президент Зеленський зустрівся з турецьким лідером Реджепом Тайгіпом Ердоганом. Серед основних тем – нарощування двосторонньої торгівлі, інвестицій та економічного співробітництва. Також Зеленський зустрівся з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Обговорили, зокрема, необхідність посилення української ППО, необхідність якнайшвидшого запрошення України до НАТО та важливість вчасної реалізації всіх домовленостей Вашингтонського саміту Альянсу. Після зустрічі міністрів Великої сімки з енергетичної підтримки України на Генасамблеї ООН партнери повідомили про виділення фінансової допомоги. Німеччина виділяє 100 мільйонів євро зимової допомоги, Франція – 60 мільйонів євро, Данія – 17 мільйонів євро, Японія – новий пакет енергетичної допомоги. Загалом партнери вже надали 12 мільярдів євро з початку повномасштабної війни. В Ужгороді за останній місяць медики фіксують ріст захворюваності на COVID-19, у тому числі серед дітей у школах та садочках. Щоправда, зростання незначне, тобто до порогового показника далеко, і загалом епідемічна ситуація під контролем фахівців. Нагадаємо, в Україні офіційно підтверджено циркуляцію нового штаму коронавірусу ФЛІРТ, що характеризується більш легким перебігом недугу. Детальніше про ситуацію в обласному центрі Закарпаття – у сюжеті. За останній тиждень 26 хворих на COVID-19 в Ужгороді. А загалом виявлено за останній місяць 176 випадків, з них 33 у дітей. Найбільше, майже сотня хворих, зафіксовано з 9 по 15 серпня. Далі темпи поступово зменшилися вдвічі, і тенденція зберігається досі. Усі легкого перебігу, запевняють медики, як звичайне ГРВІ. Якихось ризиків зараз епідемії загроз немає. По школах фіксується, але працює постійний план, з ним ознайомлені освітяни. У разі захворювання дитини вона ізолюється. Якихось додаткових протиепідемічних заходів вживати не потрібно. Це, звичайно, в колективі, якщо є випадок, це масковий режим, провітрювання, вологи перебирання і так далі. Незначне зростання, яке воно є допорогове, звичайно, і воно не впливає на загальну протиепідемічну ситуацію в місті Ужгород. Нагадаємо, на Закарпатті, як і по всій Україні, циркулює новий штам коронавірусу ФЛІРТ. І найбільше випадків фіксують на Ужгородщині. Є категорія вразливих людей. Це люди похилого віку, люди із хронічними захворюваннями, де і ковід, як і всяке ГРВІ, може накласти свій відбиток, може ускладнити хронічні захворювання, які є. Наказом Міністерства охорони здоров'я ковід виведений з групи особливо небезпечних інфекцій. Тобто це для того, щоб заспокоїти наших ужгородців, що це не є якась небезпечна інфекція. І ковід введений в групу звичайних гострих респіраторних захворювань. Це в зв'язку з тим, що даний штам не викликає якихось ускладнень, нема смертних випадків. Обов'язкового щеплення наразі не вимагають, як це було раніше, крім медпрацівників, освітян та інших з групи професійного ризику. Щорічно епідемічна ситуація цієї групи поступово ускладнюється з кінця вересня, коли йде перше похолодання, коли активізуються шляхи поширення передачі, особливо із у шкільних організованих дитячих колективах, коли скупчення, похолодання і так далі. Традиційно в кінці вересня в нас іде підйом захворювання групи ГРВІ. І це саме прогнозі, звичайно, буде підвищуватись показник захворювання, і краще буде діагностика, забезпеченість діагностичними тестами, надіюсь, що буде краще, і уточнена статистика. Статистика відображає лише офіційно підтверджені випадки ковіду. Реальна картина може відрізнятися, адже далеко не всі люди звертаються до лікарів по допомогу. Медики вкотре нагадують не займатися самолікуванням, звертатися до сімейників при перших симптомах. Не забувати і про заходи безпеки, аби не заражати інших.
У серпні 2024 року середня зарплата чиновників перевищила 55 тисяч гривень. Про це стало відомо з інфографіки Міністерства фінансів України. У порівнянні з січнем виплати зросли на 44,6%. На початку року це вже було 38,6 тисяч гривень. Найвищі зарплати у працівників Національної комісії з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг – 111,9 тисяч гривень. Керівництво комісії заробляє ще більше – 223,6 тисяч гривень. Мінімальну зарплату у 2025 році підвищувати не будуть. Про це заявив міністр фінансів України Сергій Марченко на брифінгу у вівторок, 24 вересня. Цього року ми підвищили мінімальну заробітну плату на 19% – до 8 тисяч гривень. Ми вважаємо за можливе зберегти цей самий розмір протягом наступного року, зазначив Марченко. За словами міністра, в Україні зараз немає можливості підвищувати соціальні стандарти, і це було обумовлено із нашими міжнародними партнерами. Понад три десятки питань порядку денного плідно попрацювали члени виконавчого комітету Ужгородської міської ради на черговому засіданні. З важливого – тарифи на теплопостачання, організація перевезення пасажирів на автобусному маршруті. Також розглянули результати діяльності Департаменту соціальної політики за перше півріччя. Підтримка обдарованої молоді, низка майнових і земельних рішень та щодо благоустрою міста. Детальніше про рішення – Ірина Ковальчук. Тарифи на теплопостачання ТОВ «Енерозбереження Закарпаття» комунальних закладів Ужгорода зростуть. Відповідне рішення підтримали члени виконавчого комітету Ужгородської міської ради на черговому засіданні. Також підбили підсумки роботи Департаменту соціальної політики за перше півріччя. Матеріальна допомога членам сімей загиблих видана на суму, станом на сьогодні, видана на суму 2,5 мільйони гривень. Щомісячно надається допомога дітям загиблих, пораненим і батькам, тобто підтримуємо, всі програми працюють. Станом на 1.07.2024 року допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам отримують більше ніж 3 тисячі сімей. Загальна сума нарахування за звітний період склала 13 мільйонів 626 тисяч гривень. По добрій справі це допомога мешканцям міста, які потребують такої допомоги на лікування або сталося лихо якесь, пожежа. Теж працює програма. І на сьогодні виплачено на зараз 4,5 мільйони гривень. Відтепер участь у конкурсі «Цікава ідея», «Успішна громада» та можливість претендувати на премію міського голови для обдарованої молоді матимуть і внутрішньопереміщені особи, і студенти, що проживають в Ужгороді. Відповідне рішення підтримали на засіданні. Крім того, врегулювали швидкісний режим електросамокатів. Рішення виконавчого комітету затвердили умови меморандуму, який буде укладений між міською радою та операторами електросамокатів. Він визначає базові умови співпраці щодо надання такого виду послуг. Він стосується здебільшого безпеки перевезень. Ну, хотів би сказати, що частину умов основних цього меморандуму операторами вже виконано. Бажано швидкість у центральній частині міста та швидкість у цілому по місту. Тобто вони зменшено 20 кілометрів по місту і 10 кілометрів у центральній частині міста. Що, ну, це, скажімо так, головна вимога була міського голови до операторів електросамокатів. Ну, цей меморандум носить такий рекомендаційний характер. Наразі нам відомо, що розробляються зміни до правил дорожнього руху. На засіданні внесли зміни до рішення про пільговий проїзд учнів на міських автобусних маршрутах загального користування в Ужгороді. Організацію пасажирських перевезень у місті планують досконалити. Закінчився договір вчорашньою датою перевізника, який обслуговує маршрут номер 11. Але в даного перевізника досить вже застарілий парк рухомого складу, і тому наша ідея полягала в тому, щоб по цьому маршруту, який є досить таким переповненим, 11, відправити комунальний транспорт. Виникли в цьому питанні, в реалізації цього питання, виникли деякі складнощі, тому що немає місця для розвороту великих автобусів, які обслуговують наше комунальне підприємство. Тому було проведено спільну нараду з забудовниками. Ми спільними зусиллями міста та забудовників, які там будують нові житлові комплекси, постараємося облаштувати, продовжити вулицю Володимирську і замкнути. До грудня роботи по облаштуванню вулиці Володимирської, каже Василь Пензеник, закінчать. І якраз це в термінах припаде з поставкою чергової партії нових автобусів для нашого комунального підприємства. Тому до грудня, для того, щоб повністю не зупинити
рух по цьому маршруту ми надали ще перевізнику, який на даний момент обслуговує, а вже з грудня місяця плануємо туди запустити з нового автобусного парку нашого комунального підприємства. На даний момент є 28 автобусів, які працюють на комунальному підприємстві. Зараз буде ще плюс 13, і також очікуємо в наступному до кінця наступного року по програмі Європейського інвестиційного банку. До кінця цього року вже буде здійснено перше фінансування, так як тендер вже пройшов. Очікуємо ще 10 автобусів електричних розміром трошки менших 10 метрів, і це нам дозволить їх дати на обслуговування маршрутів, на яких наші теперішні трошки більші не можуть розвертатися, боються. Тобто зараз плюс 13, у 25-му році плюс 10 електричних. На перехресті вулиць Радіщева та Слов'янської набережної в Ужгороді з'явиться капличка, а згодом і греко-католицький храм. Це рішення підтримали на виконкомі. Поки буде йти будівництво, а це роки, діятиме дерев'яна капличка. Уряд встановив новий розмір виплат у разі загибелі або поранення військових. Одноразова грошова допомога у разі загибелі, смерті призначається та виплачується членам сім'ї загиблого захисника або ж захисниці України у розмірі 750 прожиткових мінімумів для працездатних осіб на 1 січня календарного року, в якому загинули особи. Зараз прожитковий мінімум складає 3028 гривень, тобто виплата становить 22 мільйони 710 тисяч гривень. Одноразова грошова допомога у разі встановлення інвалідності внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання призначається та виплачується особам з інвалідністю внаслідок війни залежно від групи інвалідності у таких розмірах. 400 прожиткових мінімумів для працездатних осіб у разі встановлення інвалідності першої групи, тобто 12 мільйонів гривень, 112 тисяч гривень. 300 прожиткових мінімумів у разі встановлення інвалідності другої групи – це 9 мільйонів 84 тисячі гривень. 250 прожиткових мінімумів у разі встановлення інвалідності третьої групи – і це 7 мільйонів 570 тисяч гривень. Закарпатці повідомляють про перші повістки поштою. На них написано «Повістка від ТЦК вручити особисто». І хоча їх ніхто особисто не вручає, вони мають таку ж силу, як вручені особисто. Повістки поштою цілком законні, тому їх ігнорування передбачає накладення штрафів. Вона формується через електронний кабінет військовозобов'язаного, її підписує начальник ТЦК і протягом 48 годин повістку надсилають саме рекомендованим листом, поштою з обов'язковим описом місту та повідомленням про факт вручення. Навіть якщо громадянин не розписався, що отримав повістку, він все одно вважається ознайомленим. Розмір штрафів коливається від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Також сьогодні у випуску новин від 25 вересня. Не залишаємо без уваги наступне повідомлення. Сьогодні у Залужанському ліцеї гості. До освітнього закладу завітали представники ветеринарної медицини, аби розказати дітям про підступне захворювання. Сказ. Насамперед нам хотілося донести дітям, які ростуть і у сільській місцевості. І за того була вибрана ця школа. Школа велика, діток багато, інформація їм потрібна, тому що діти ходять і по гриби, і по ягоди, і гуляють, і домашнє господарство велике у кожного з них у селі. І зато нам потрібно було донести, щоб діти хоча б частково могли отримати якусь інформацію щодо своєї безпеки. Сказ – це, як ми говорили вже неодноразово, одна з самих небезпечних, ходить п'ятірку, самих небезпечних хвороб на світі. Тобто у нас у світі помирає кожні 10 хвилин від сказу по одному чоловіку. Школярі прослухали повчальну лекцію, подивилися мультик про усунення ризику сказу, мали можливість задати питання, які їх хвилюють, та отримали інформаційні брошури. Мені дуже сподобався сьогоднішній захід. На ньому я дізналася дуже багато цікавої та корисної для мене інформації, як потрібно поводитися з домашніми тваринами, потрібно їх вакцинувати і робити їм щеплення, аби вони не змогли заразитися та заразити нас сказом. Цей урок був дуже пізнавальний, як для мене, так і для моїх однокласників.
Мені дуже сподобалося, що сьогодні нам розповідали. Це дуже корисна та інтересна розповідь була. СКАЗ – це небезпечна інфекційна хвороба тварин та людей. Найбільш дієвим інструментом боротьби зі СКАЗом є вакцинування. Це й багато іншого про застережні заходи дізналися сьогодні діти. Сьогоднішній захід був надзвичайно цікавий нашим діткам. Дітки отримали надзвичайно багато корисної і цікавої інформації, тому що СКАЗ – це дійсно небезпечна хвороба. З дітками проводяться різні такі профілактичні заходи. Класні керівники на виховних годинах, вони також інформують діток про про цю небезпеку. Але ця зустріч була надзвичайно корисною, тому що переглянути мультик, подивитися, як це є насправді, це дійсно добре. За даними Міністерства охорони здоров'я, щороку в Україні реєструється близько 100-120 тисяч осіб, які звернулися до медичних установ з приводу укусів тваринами. Тож, дуже важливо інформувати населення про СКАЗ як захворювання та доносити способи запобігання цій недузі. До редакції нашого телеканалу звернулися стурбовані ужгородці, які зняли на відео сутичку між імовірно місцевими та переселенцями. Та цікаво, що приводом суперечки стали, як припускають автори відео, земельні питання. Нібито забудовники із Харкова буквально вирізають ботанічний сад в Ужгороді. І все для того, щоб на цій території побудувати чергові багатоповерхівки. За роз'ясненням щодо ситуації телефонуємо до адміністрації ботанічного саду Ужну. Далі пряма мова. Ніхто не збирається різати ботанічний сад у Ужгороді. На території ботанічного саду проходить високовольтна лінія, яка живить Ужгород і сусідні села. І то є електросіті територія 40 метрів, 20 метрів від центра в один бік і в другий. То їхнє, і вони її розчищають, бо небезпечні дерева падають на лінію. І там була пожежа літом, дерево сухе впало, і там зроблено відвод, і ті дерева вирубаються, щоб не було аварії, щоб в Ужгороді було світло. І хай не роздувають всяку дурницю. До нас ніхто не приходив, і нас конфліктів таких нема. Анонімні джерела, які, власне, розповіли нам про ситуацію, кажуть, чоловіки, які зображені у відео буквально з погрозами та нецензурною лексикою, вказували місцевим, що вони не мають ніяких прав на ці землі і давали зрозуміти, що дозволу на ці роботи їм не потрібно. Ситуація неоднозначна, проте журналісти нашого телеканалу візьмуть її на контроль. Адже діяти згідно закону – обов'язок кожного українця. За інформацією Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області, від сьогодні, 25 вересня, у міжнародному пункті пропуску Чоп-Захонь, що на кордоні з Угорщиною в напрямку виїзд з України, здійснюються ремонтні роботи з відновлення дорожнього покриття на відрізку шляху від мосту через річку Тиса до пасажирської та вантажної ділянок. У зв'язку з цим можливі ускладнення руху автотранспорту упродовж терміну виконання робіт, які триватимуть орієнтовно кілька тижнів. Тож звертаємо увагу всіх, хто планує перетинати у цьому напрямку кордон, ретельно продумовувати свій маршрут. Донатити на потреби ЗСУ – обов'язок кожного українця. Але що робити, коли немає фінансової спроможності для благодійності? Відповідь – допомагати тим, чим можеш. Переселенка пані Інна варить мило. Жінка відправляє партії своєї продукції на передову, а 10% від прибутку реалізованої продукції донатить на потреби військових. Історії волонтерки розкажуть мої колеги у наступному сюжеті. Пані Інна – переселенка. Приїхала у Закарпаття майже 2 роки тому з окупованої Василівки, що у Запорізькій області. Про жахи окупації згадує зі слізьми на очах, але оптимізм перемагає і усмішка неодмінно осяює обличчя. Раніше жінка захоплювалася миловарінням, тож, приїхавши у Закарпаття, вирішила бути корисною, розвиваючи цю справу тут. Про процес розказує із захватом. З Лугу просто не вийде ніяке мило. Воно вступає в реакцію, ми робимо водний розчин з ним, воно потім цей водний розчин лужний вступає в реакцію з жирами і тоді вже олії
жири омилюються і получається мило. Донатить пані Інна з початку повномасштабного вторгнення. Спершу це були невеличкі грошові перекази, а вже коли почала заробляти на продажі мила, то неодмінним правилом стало віддавати 10% заробітку на потреби ЗСУ. Згодом з'явилася ідея та можливість відправляти свою продукцію на передову. У мене перше 10% було на потреби ЗСУ. Це з кожного замовлення, тобто вже перераховувала я. Є замовники, які купують у мене мило, я знаю, що вони служать. Мене просто просили на фронт, бо там у хлопців і дівчат брудні дуже руки. Якщо це речі, воно відпирає, воно не має ніякого запаху, воно не має ніякої синтетики у складі, але воно має от свою природну відбілюючу таку властивість. І я відсилала 2 партії на фронт саме для ЗСУ і 1 партію у Дніпро в шпиталь. Там треба було прати речі. Там, де лікуються військові, поранені люди. Професія пані Інни – хімік-лаборант, тож виготовляє свою продукцію компетентно. Закохалася жінка і в Закарпаття та місцеву сировину. За 2 роки встигла перейняти місцевий діалект та звички краян. Я взагалі ж з Запорізької області, у нас там був такий забруднений регіон. Але коли я приїхала сюди, тут просто безліч можливостей, тут чиста вода, чисте повітря, тут є ліс. Тому для мене тут просто Мекка, тут багато трав, тут хвоя, тут гриби. Пишається творчою мамою й донька Інни. Каже, особливо тішить, що мати робить добру справу і дає свій вклад у перемогу. Я дуже пишаюся, що моя мама знайшла своє покликання і що вона займається цією справою, що то все йде від душі. І дуже пишаюся тим, що це допомагає нашим Збройним силам України. Тож, як бачимо, немає маленьких справ, є лише бажання допомагати. Донатити сьогодні дуже важливо, а долучатися до благодійності має кожен. В Ужанському нацпарку затримали 2 браконьєрів за допомогою тепловізорів. Вони виявилися місцевими жителями. Чоловіки зізналися, що вирішили вночі пополювати на дичину. При цьому обидва не мали дозволів ні на перебування у прикордонній смузі, ні на полювання, ні на носіння зброї. Нелегальних мисливців затримали та доставили у прикордонний підрозділ для з'ясування всіх обставин. Також у їхніх діях вбачають ознаки кримінальних правопорушень, відповідальність за які передбачена статтею 248 Кримінального кодексу України «Незаконне полювання» та статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». На Закарпатті убезпечили від подальших руйнувань 4 відрізки доріг. Окремі дорожні аварійні роботи завершили, інші – на стадії завершення в кількох районах області. Про це пише служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. Зокрема, підрядна організація попрацювала на дорозі Синевир-Колочава-Буштино, ліва сторона, де проводилися роботи з укладання каменю. На дорозі Іски-Буковець розроблявся ґрунт в укосі дороги та було підсипано камінь. На іншій дорозі Іски-Студений – роботи з укладання каменю, не габарит. Також протиаварійні роботи здійснено на дорозі Кричево-Росош. 20 років тому, 24 вересня 2004 року, в Івано-Франківську трапився інцидент, більш відомий як яєчний замах. Студент Прикарпатського університету жбурнув яйцем у тодішнього прем'єра Віктора Януковича, який приїхав до області під час виборчої кампанії. Опісля Янукович театрально знепритомнів. Того дня Янукович завітав до Франківська, аби виступити перед студентами. Коли він вийшов з автобуса і прямував до університету, студент-першокурсник Дмитро Романюк висловив протест, жбурнувши у Януковича яйцем. Лиш яйце влучило в нього, Янукович раптово зупинився, вхопився за серце і упав, знепритомнівши. Тоді його швидко підхопила охорона та занесла в чорний бус. Звісно ж, усе це було зафіксовано на відео. Команда Януковича заявляла, що в нього кинули важким предметом і той отримав черепно-мозкову травму. Але відеозапис показав, що це таки було яйце. Студента тим часом намагалися ув'язнити до 4 років позбавлення волі. Пізніше Дмитро Романюк згадував подію як смішний, але примітивний вчинок. 20 полотен художниці з Мукачева представили у стінах Палацу культури та мистецтв. Виставка під назвою «Ліричні горизонти» стала продовженням творчого ювілейного проєкту Тетяни Рибар. Здебільшого це пленарні роботи, виконані у техніці олійного живопису. Більше про творчий шлях художниці та нову виставку розкажуть мої колеги.
Натюрморти, пейзажі та абстракція. Близько 30 полотен художниця Тетяна Рибар представила у стінах Палацу культури та мистецтв. Виставка під назвою «Ліричні горизонти» стала продовженням творчого ювілейного проєкту мисткині. Переважно це роботи пленерні. Пленери відбувалися на різних локаціях, а тому я би сказала, що кожна і картина має свою історію. Якщо згадувати, що, як відбувалося, це бувають дуже такі цікаві історії. Кожна робота має свою історію. Ну, до прикладу, багато локацій у моєму саду. Написано багато робіт у моєму саду. Також я дуже полюбляю малювати дворики мукачівські. Експозиція налічує майже 30 картин, які художниця створювала з 2019 року. Тут є і знакові для пані Тетяни роботи. Одна з робіт, яка представлена тут, це 2017 рік, це пленер на Рахівщині, в урочищі Чорна Тиса. Я дуже люблю цю роботу, тому що вона мені нагадує цей час, цей період, коли я знаходилася у найвищій точці, серед найвищих точок Карпат. Це Говерла, це Близниці, це Драгобрат. І там шалена просто енергетика, і я це дуже відчула, і зараз мрію просто побувати ще раз. У своїх роботах художниця майстерно поєднує традиційні мотиви з сучасними тенденціями, що робить її творчість унікальною та виразною. Взагалі мистецтво покликане, напевно, нас покликане, щоб створювати таку атмосферу, яка дає нам можливість перебути, пережити ці всі історичні події, які зараз відбуваються навколо нас. А тому я дуже ціную, що я дотична до мистецтва. Мукачівці відвідують виставку та діляться емоціями. Кажуть, найбільше їх приваблюють пейзажі. Я знаю її творчість, що вона також класний художник. Природні класні і такі у неї квіти, оці натюрморти мені подобаються, поєднання кольорів. У неї дуже така жіноча, поєднання кольорів. От то цікаво. І природні пейзажі красиві дуже. Протягом тижня кожен бажаючий зможе відвідати цю експозицію і поринути у світ творчості Тетяни Рибар. Всі охочі можуть придбати картину, а відсоток від виручених коштів художниця передасть на потреби Збройних сил України. Таким побачили день 25 вересня, мої колеги. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру і традиційно побачимось на телеканалі М-Студіо. Бережіть себе!